9:05 в Україні на Інтері новини. Я Олександр Васильченко. Доброго ранку. Поодинокі вибухи спостерігаються на артскладах біля Ічні. На Арсеналі продовжують боротися з пожежею. 35% займання по периметру військової частини вдалося локалізувати напередодні. Для ліквідації вогню залучили 230 рятувальників та 43 одиниці техніки. Зокрема, пожежні танки та безпілотники для аеророзвідки. Нагадаю, вчора вночі неподалік селища Дружба Ічнянського району загорілося на складах боєприпасів. Вогонь охопив одразу 5 сховищ. З небезпечної зони евакуювали понад 12 тисяч людей. Військові перекрили повітряний простір, автошляхи та залізницю. Щойно полум'я вгамують, місцеві жителі зможуть повернутися додому. Станом на ранок 10 жовтня продовжується горіння складів з невеликою детонацією боєприпасів. В 11 пунктах прийому евакуйованих громадян розміщено 2130 осіб, з них 186 дітей. Організовано їх життєзабезпечення, надається медична та психологічна допомога, населення забезпечено гарячим харчуванням. Жителі Харківщини, які пережили вибухи на двох арсеналах у Лозові 2008 та Балаклії 2017, першими відгукнулися на надзвичайну подію в Ічні. За півдня вони зібрали для постраждалих 22 тонни продуктів. Їх надали місцеві підприємства. Охочі допомогти звозили харчі з різних кінців області до центру Харкова. Потім курсанти-рятувальники завантажили все в один ваговоз, який вирушив до Чернігівщини. До постраждалих вантаж прибув уже сьогодні вночі. Ми почали працювати з нашими районами, нашими підприємствами, підприємцями, і з 3 годин почали загружати машини. Це хліб, вода, мука, овочі, колбаса, сахар, масло рослинне. Тобто те, що необхідно людям на перше час, для того, щоб пережити дані трудні моменти. Один військовий загинув минулої доби на сході, ще двоє поранені. Російські окупанти 40 разів обстріляли позиції об'єднаних сил на Донбасі. З великокаліберної ствольної артилерії ворог бив по опорних пунктах наших захисників біля Водяного і Новотошківки. З мінометів та БМП накрив вогнем околиці Кримського та Новозванівки. А в районі Золотого бойовики застосували протитанкові керовані ракети. У лікарні імені Мечникова у Дніпрі напередодні відбувся День донора. Саме сюди привозять найтяжчих поранених з Сходу. І у більшості випадків врятувати їх без переливання неможливо. Та нині запасів крові майже вичерпані. На заклик медиків про допомогу відгукнулися сотні людей. У холі хірургічного корпусу лікарні імені Мечникова реєстрація донорів. Черга охочих здати кров закінчується аж на вулиці. У меня плюс как бы кровь четвертая отрицательная, она ну, как бы редкая, не у всех есть. И я считаю, что как бы это очень хорошо, и такую кровь обязательно сдавать. У черзі студенты, полицейские, рятувальники, спортсмены. Я знаю, какая у меня группа крови, первая положительная, я являюсь донором впервые. Спортсмены Днепропетровской области хотят выразить благодарность больнице Мечникова за спасенные жизни, за наших спасенных бойцов. И если эта капля крови поможет спасти чью-то жизнь, для меня будет это очень важно. Щодня в лікарні Мечникова медики приливають щонайменше 20 літрів крові. Кажуть, запаси майже вичерпані. Дуже важливо цю кров не тільки зібрати, її правильно законсервувати, для того, щоб вона послужила настоящим лікарством для наших ранених воєнних. Ну, якщо говорити про дефіцит, це в основному, якщо це резус негативний у хворого, а буває таких хворих, двоє-троє і з кровотечами, і необхідна велика кількість ретроцитів перелить, то тоді, звичайно, ну, такий відносний дефіцит. Перш ніж здати кров, кожен донор проходить обстеження в терапевта. Показники тиску хоч у космос відправляй. Я б теж сказав космонавт. 120 на 80 усі. Лише за годину кров здали близько сотні дніпрян. Сама процедура займає не більше, ніж 10 хвилин. У кожного беруть максимум 450 мілілітрів. День донора в лікарні Мечникова проводять уже четвертий рік поспіль. За цей час зібрали 3 тонни крові. Олена Мандалюк, Іван Біленко, новини телеканал «Інтер», Дніпро.
День несподіванок і провокацій. Гарячим видалося засідання напередодні в ПАРЄ. Депутати дискутували про укладання механізму запровадження санкцій проти національних делегацій, що, на думку більшості українських представників, поверне Росію в парламентську асамблею. Чим закінчилося обговорення документа, знає Ірина Іванова. Найочікуванішу доповідь зачитала представниця Бельгії Петра де Сутер. Саме вона підготувала документ про зміни до регламенту. Українська делегація, як і обіцяла, влаштувала жорсткий опір пропозиціям. Один із представників Верховної Ради ось так вирішив показати дієвий спосіб, як уберегтися від токсичності Росії, яка, на його думку, може повернутися до асамблеї в разі ухвалення документа. Я вважаю, ми всі маємо підготуватися до так званого діалогу з російськими представниками. Особисто я готовий. Це рукавиці для захисту від токсичних речовин. Вони потрібні нам усім, щоб вітатися за руку з російськими представниками або тримати ручку дверей після них. Бо інакше це загрожуватиме нашому життю. Від ссылки до отруєння в Солсбері та інших злочинів російського режиму не раз звучали в ПАРЄ. Проте їх замало, аби переконати генсека Ради Європи. Він наполягає на відновленні діалогу з РФ. Пан Гончаренко спрямував свій виступ до мене, бо нібито це я хочу домогтися повернення Російської Федерації до цієї асамблеї. Це не була моя особиста ініціатива. Я не втручаюся в дебати. Моя думка з цього приводу така. Не можна позбавляти людей, які засідають у цій залі, права на голосування. Доля суперечливого, на думку багатьох депутатів, документа вирішилася в другій половині дня. Після гарячих дискусій його повернули на доопрацювання. Вимог Росії до наступного року виконані не будуть. І я маю великі сумніви, що Російська Федерація за таких умов, що вони побачили сьогодні в залі, буде подавати свої повноваження на 2019 рік. Щойно депутати почали ділитися новинами з сесійної зали, як поруч з'явилася журналістка пропагандистського телеканалу з РФ. Провокаторка цілий день смикала українських делегатів і кореспондентів. На зауваження не реагувала, заважала працювати і зрештою поплатилася за свою нахабність. Українці взяли пропагандистку в щільне кільце і заспівали їй гімн. Слава Україні! Героям слава! Представлення! Это украинские депутаты, друзья, товарищи, обратите, пожалуйста. Проте перемогу святкувати зарано. Рішення відправити доповідь на доопрацювання лише відтермінувало її розгляд. Над документом працюватимуть три комітети. Щойно підготують зміни, його знову винесуть на голосування. Зі Страсбурга Ірина Іванова, Володимир Дєдов. Новини, телеканал Інтер. На Прикарпатті жителі кількох сіл другий за місяць перекрили дорогу, що сполучає Івано-Франківську та Чернівецьку області. Люди в розпачі. Кажуть, чиновники відмовляються лагодити аварійну ділянку. Чи почули селян цього разу? Ольга Паламарюк з'ясовувала. Ці 3 кілометри дороги жителі прикарпатського села Великий Рожин називають забутими Богом. Величезні ями, ані обійти, ані об'їхати. Ця дорога побудована в 80-х роках. Минулого століття, і за цей час значить, ніхто ніякі кошти не вкладав у капітальний ремонт. В зимній період значить, тут взагалі дуже небезпечне пересування. Микола Пістащук за кермом автобуса вже добрих півсотні років. Каже, через такий стан дороги ставати на ремонт доводиться чи не щодня. Скрізь роблять оцей кусок дороги, це просто знущання. Чекати ремонту люди втомилися. Минулого місяця організували акцію протесту. На кілька днів перекрили трасу. Тоді чиновники пообіцяли розпочати роботи і навіть техніку завезли. Та працювали шляховики недовго. Вони поремонтували там один участок дороги, і то не до кінця. Обурені селяни знову вийшли на акцію. На дорозі жителі не лише прикарпатських сіл, а й сусідніх буковинських. Не пропускають навіть маршрутки. Автобус нас довіз і сказав, переходіть, там чекає. Чи чекає, не знаємо. Правильно, все правильно, стоїмо. І як далі до Путила маєте добратися? Не знаю як. Ну люди тут теж, я рахую, що праві. Ну бачите, яка дорога. Підтримує людей і сільський голова Великого Рожина. От допомогти фінансово не може. Село наше, бачите, гірське, воно датоване село. Воно ж не має, ну, коштів немає. Ми заледве на свої місцеві дороги, комунальні дороги
беремо деякі кошти, щоб поремонтувати. Ремонт 3-кілометрової ділянки за підрахунками комунальників коштує близько 10 мільйонів гривень. Гроші просять у Кабміну. Принаймні, таку інформацію оприлюднили на сайті обласної служби автодоріг. Зв'язатися з керівництвом відомства нам не вдалося. До людей теж ніхто не приїхав. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Івано-Франківська область. У Вінниці показали унікальну бібліотеку мініатюрних книжок першої половини 19 століття. У ній зібрані твори світових класиків, виданих за життя авторів. Чому колекцію називають каретною та хто був її власником, розповість Юлія Касян. Приїхав кудись там, куди там вони пересувались каретою, дістав улюблену книгу, насолоджується читанням. Складно повірити, що в цьому ящику зібрано аж 63 книги. Такі кишенькові видання були надзвичайно модними в Європі на початку 19 століття. Вони менші за класичну книгу майже вчетверо, а завдяки невеликому розміру завжди подорожували зі своїм власником. Кожен рядок має по краям гвіздочки, кожен рядок книг кріпився мотузкою. Якщо ми цей дерев'яний, обтягнутий шкірою ящик повернемо, ми побачимо теж тут кільце на гвіздочку, і теж тут була мотузка. І це всі ці фактори наштовхують на те, що книгу, очевидно, перевозили в кареті. У бібліотеці є книги Вольтера, Гюго, Дюми та інших світових класиків. Деякі видання і зовсім не читані, бо мають нерозрізані сторінки. Хто і коли зібрав колекцію, достеменно невідомо. Маємо книги багатьох відомих польських аристократів. Вони на своїх книгах залишали екслібриси, а на цих книгах ніяких позначок власників бібліотек немає. Просто на коробці написано французькими літерами «Французька бібліотека». В 19 столітті все було модне з Франції, з Парижу. Зібрання, хоч і називається французьким, однак містить і англомовні примірники. Книги надруковані в Парижі, Лондоні, Брюсселі. Палітурки мініатюр прикрасили тиснення та оздобили під мармур. Читати їх попри розмір досить зручно. Аби очі не втомлювалися, папір для книги брали лише кольору слонової кістки і розробили спеціальний шрифт. Англійські книги відрізняються, вони трошки більші за форматом. Всі англійські книги мають золотий зріз. Існувала така технологія. Вона не тільки прикрашала книгу, а й досить таку корисну функцію ще несла з гладенької поверхні. Дуже легко знімати пил. Майже всі книги брюссельські і паризькі мали ще закладки, виготовлені з натурального шовку. Ну, книгознавці таку закладку називають лясе. От і зручно, і корисно для книги. Утім, почитати каретну мініатюру сучасному читачеві зась. Їх зберігають у відділі рідкісних і цінних видань Вінницької обласної бібліотеки. І на руки не видають. Побачити такі крихітні примірники можна тільки на виставках. Юлія Касян, Даніель Косаковський, новини, телеканал Інтер. Ураган Майкл уже дістався західної частини Куби. Вітер ламав дерева і буквально валив людей з ніг. Його швидкість сягнула 150 кілометрів за годину. Вулиці Кубинського узбережжя затопило водою. Нині ураган посилився і рухається у бік американського штату Флорида. Зустріти ураган Майкл готується й Америка. Його жертвами у країнах Центральної Америки вже стали 13 людей. Тепер стихія наближається до узбережжя США. Дмитро Анопченко з'ясовував, наскільки серйозна загроза. Сила вітру 150 кілометрів на годину. Нескінчені зливи, які призвели до повеней. У Сальвадорі і Нікарагуа ураган вже забрав 13 життів. І, за даними метеорологів, тільки посилюється, просуваючись у напрямку Флориди. Національний центр з контролю за ураганами прогнозує, що, досягнувши американського узбережжя, Майкл посилиться до третьої категорії з чотирьох можливих. Погода зараз настільки непередбачувана, що навіть суперкомп'ютери не можуть прорахувати, як саме просуватиметься ураган. І місцевій владі, щоб не ризикувати, доводиться проводити масштабну евакуацію в усіх районах, які тільки теоретично можуть постраждати. Губернатор Алабами вже ввела в штаті надзвичайний режим. В курортній Флориді розпорядилися провести примусову евакуацію в декількох округах штату.
Якщо вам скажуть залишити свої будинки, зробіть це. Не чекайте до останньої хвилини, тому що цей шторм відрізняється від усіх, які я бачив, скільки працюю. Він неймовірно швидкий. А туристи масово здають квитки, адже є загроза, що зовсім скоро аеропорти закриють. І ті, хто вже вилетів або ще наважиться вилітати, можуть застрягти на декілька діб в холодних залах очікування. Ураган Флоренс нещодавно завдав збитків, тільки подумайте, на 50 мільярдів доларів. Багато хто залишився без страхових виплат, всі витрати за свій рахунок. Тому нове випробування ураган Майкл завдасть удару не тільки по території Америки, але й по її економіці. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер». Невеликі, але ефективні. Винахідники з університету Ланкастера довели, що вітровим турбінам не обов'язково мати довжелезні крила, щоб виробляти багато енергії. Уся справа в особливості конструкції. Що вигадали дослідники? Дивіться далі. Ось такий невеличкий пристрій за ефективністю може позмагатися з величезними вітровими турбінами. Мешканці цього 43-поверхового хмарочоса в Лондоні їх майже не вмикають, скаржаться на шум. А от винахід учених університету Ланкастера такої вади немає. Ба більше, розмір дозволяє встановлювати пристрій навіть у квартирі. Таку турбіну можна використовувати тим, у кого є балкон. Оскільки всі балкони розташовані на одній лінії, пристрої можна встановити так, щоб вони виробляли енергію просто з квартир. Головна особливість такої портативної турбіни – те, що вона обертається за будь-якого напрямку вітру. Винахід має кілька вентиляційних отворів. Тиск, що змінюється під дією вітру, спричиняє рух турбіни. Щоб вона запрацювала, винахідникам потрібно лише під'єднати пристрій до генератора. Ми називаємо цю турбіну «Оувінд». Її особливість у тому, що вона обертається завжди. Незалежно від напрямку вітру, чи він дме знизу, зверху, справа, зліва, вертикально або по діагоналі. Це взагалі не важливо. Ми випробовували цей прототип у різних ситуаціях за вітряної погоди та поблизу моря. Турбіна завжди обертається в одному напрямку. Ми тестували її і в тунелі університету Ланкастер, там вона працює повільно. Це дає нам добрий старт для вдосконалення технології та подальшого виходу на ринок. На розробку вчених надихнув проект науковців НАСА. Ті розробили кулі, що рухаються від вітру на Марсі. Щоб удосконалити і продати розробку, винахідникам необхідні гроші. Вони сподіваються отримати премію на міжнародному конкурсі Dyson – 30 тисяч доларів. Олександра Осипова, новини, телеканал «Інтер». Понад півтисячі повітряних куль піднімуться у небо над американським містом Альбукере. Там відбувається найбільший у світі міжнародний фестиваль повітряних куль. У програмі – змагання, а також спільні масові польоти. На захопливе видовище приїжджають подивитися тисячі людей з усього світу. Фестиваль проводять уже 47 років поспіль. Цьогоріч він триватиме до 14 жовтня. Такі новини на цю годину. Більше розкажемо вам вже о 12:00. Тоді побачимося. Гарного ранку.